Атака дронами Кремля. Зеленський зробив рішучу заяву. Деталі за мить ви на Фабриці новин. Я Анастасія Федор. Київ не атакував ані Путіна, ані Москву. Про таке заявив президент Володимир Зеленський, коментуючи атаку на Кремль. Голова держави додав, що Україна захищає свою територію, свої села та міста. І зброї іноді не вистачає навіть для цього. Далі зацитую. Я можу повторити цей меседж. Думаю, це буде зрозуміло для всіх. Ми не атакуємо ані Путіна, ані Москву. Ми боремось на власній території. Захищаємо свої села та міста. Нам зброї не вистачає навіть для цього. Саме тому ми не використовуємо її десь ще. Ми маємо дефіцит. Ми не можемо використовувати що-небудь і десь. Тому ми не атакували Путіна. Ми це залишимо трибуналу. Кінець цитати. Додам, що причетність України заперечили і в повітряних силах ЗСУ. Спікер командування Юрій Ігнат заявив, що так виглядає чергова російська провокація. Про таке ж каже радник Офісу президента Михайло Подоляк. Він навіть записав відеозвернення. Давайте послухаємо. Безумовно, Україна до цього не має жодного відношення. Тому що ніякої воєнної цінності в таких діях не існує. І по-друге, нам безумовно важливо знищувати всі російські військові об'єкти на окупованих територіях для того, щоб пришвидшити деокупацію цих територій. В цьому є стратегічний задум, стратегічні цілі і стратегічне розуміння. Все інше, і це по-третє, все інше буде трактуватись Російською Федерацією як терористичні акти, які дозволять Російській Федерації виправдати свої масштабні терористичні удари по цивільному населенню, по цивільній інфраструктурі в Україні. Тим часом з'явилась реакція Сполучених Штатів. Держсекретар США Ентоні Блінкен прокоментував твердження російських офіційних осіб щодо нібито атаки безпілотника на Кремль. Блінкен заявив, що не може підтвердити повідомлення про ймовірну атаку на Кремль. Ось що сказав держсекретар. Я сприймав би все, що виходить з Кремля, з дуже великою обережністю. Коли його запитали про позицію США щодо будь-яких можливих атак України на Росію, він відповів – це справа України, які рішення вона приймає, щоб захищати себе. Водночас видання «Політико» пише, що влада США намагається з'ясувати, чи проводилась атака на Кремль за наказом Києва, чи до неї причетне якесь проукраїнське групування. Про таке ж пише канал CNN. За словами співрозмовника телеканалу, Сполучені Штати не були попереджені про ймовірну атаку безпілотника на Кремль. Щоб не сталося, завчасного попередження не було. Сказав чиновник, додавши, що влада все ще намагається з'ясувати, що саме сталося. Між тим, поки всі обговорюють атаку Кремля, у Москві помітили ще один безпілотник. Кадри зняли в районі Большої Полянки. Це в самому центрі Москви, недалеко від Кремля. Де, питається доблісне російське ППО цього разу, поділося. Знаєте де? Певно, все ППО зараз в Криму, бо ж місцеві показали кадри роботи установок у Феодосії. Кримська окупаційна влада повідомила про два збиті безпілотники у південно-східній частині півострова. Ну який день без бавовни у Криму? Друзі, ви на Фаберці новин, підпишіться, ставте вподобайку цьому відео.